Навколо Турецька із Нью-Йорком на Донеччині сили оборони України від початку тижня провели кілька результативних контратак. Окупантів вдалося потіснити у північних кварталах у районі Забалки, найпівденнішого міського мікрорайону та північно-західніше Неліківки. Водночас ворожа піхота часто за підтримки бронетехніки не припиняє спроб штурмувати лінію оборони українських захисників. З позиції воїнів 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» повернулася знімальна група кореспондента ТСН Олександра Моторного. Шістка. Як тільки там буде чисте, нам треба просвіт 15 минут, щоб заскочити. Тут, серед териконів Донеччини, між Турецьком та Нью-Йорком, нині не надто добре з гостинністю зі сторони геть непроханих гостей. Вітаю вас. Величезна кількість піхоти, раз. Величезна кількість засобів артилерійського впливу. Не рахована кількість снарядів, які при цьому застосовуються. Застосування танків, застосування броньованих інших видів автомобілів військових, велика кількість засобів повітряної розвідки. У противника більше, ніж у нас, відверто кажучи. ЗПЛА літає. Саме у небі літає і з неба надходить левова частина тутешніх загроз. Це десь, якщо правильно розуміти, десь є якесь крило, яке попадає в поле їхнього. Ну, намагається його розбити. З інтервалом не довше, ніж 10 хвилин. На додачу до безпілотних розвідників з'являються ворожі дрони-камікадзе. От на цій ділянці фронту небо – це одна із найголовніших небезпек. Буквально не проходить і 10-15 хвилин, як хлопці, місцева фронтова ППО, починають відпрацьовувати по небу найчастіше або по дронам-розвідникам, або ж навіть по FPV, які атакують позиції. Вчора ці ППОшники збили FPV-шку підтримувати. Він точно знає, яка то загроза московицькі дрони-камікадзе. Макс сам – пілот FPV-дронів у 49-му штурмовому. І на його рахунку – тисячі вильотів на ціль. За цей тиждень два штурми було, тому за цілий тиждень близько до 100 було точно вильотів. Можна казати, що кожен виліт – це враження чи ні? Чи є це такий відсоток? Ну, реп працює, іноді глушать, іноді літаємо. Відсотків, дивлячись, який день, іноді буває, що 90% долетить, іноді буває, що 50%. Там один долетів, один ні. Реп сильно працює, так, вороги? Да. Потреба стартувати терміново з'являється просто під час розмови. Харці в повітрі. Це він несе дрон, так? Да? Аеророзвідка помітила піхоту, техніку або там міномети, і тоді ми вилітаємо. Виявляти московицьких штурмовиків, їх техніку та гаубиці з мінометами навколо Турецька з Нью-Йорком розвідникам Карпатської Січі нині доводиться цілодобово. Вони вдень пересуваються, ми дуже часто спостерігаємо їхні переміщення. Серед білого дня може виїхати дві коробки з десантом, спішитись, виселити людей. Вночі. Це також така от пора для переміщення. От і саме сприятлива пора для переміщень – це непогода. Дощ, слякоть. Комбат 49-го штурмового не приховує. Московити тиснуть в районі Турецька. Тиснуть сильно, щодоби, і дуже часто застосовуючи бронетехніку та навіть спецпризначенців. Вони заскакували на бронемашинах, нові оці «Тайфун», здається, вони називаються. Заскакували вглиб порядків, просочувались. Розосереджувались, у них були свої завдання, у нас свої завдання, але позиції не змінилися, бойовий дух хлопців тільки підвищився. І те, що ми чули в перехопленнях від бійців 9-ї бригади Маріупольської так званої, то вони вже самі між собою говорили, скоріше б здійснити евакуацію загиблих спецназівців. Водночас воїни Карпатської Січі підтверджують, ворожі командири геть не рахують своїх ліквідованих росіян. Кацап, в принципі, не готовий зупинятися. І ми то бачимо. От вони не рахують людей, не рахують техніку.
На початку тижня українські воїни провели кілька контратак і змогли витіснити московитів майже повністю із Забалки, найпівденнішого мікрорайону Турецька, та результативно атакували противника у північній частині міста. На електропідстанції помітили на вишці російські прапори і сказали, треба вразити. Ворожого трикольорового ганчір'я стараннями дурноводів Карпатської Січі на теренах турецької агломерації напередодні також поменшало. З передової на Донеччині Олександр Моторний, Павло Борисько та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».